необхідний для проведення сесії є, сьогоднішню позачергову сесію оголошую відкритою. На порядок денний виноситься одне питання про затвердження проєкту рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. Проєкт рішення депутатів нема на руках, я його зачитую. 55-та сесія 7-го скликання. Про схвалення проєкту рішення селищної ради про добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідно до частини 2 статті 3, частини 2 і 3 статті 7 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, розглянувши проєкт рішення про добровільне об'єднання територіальних громад, підготовлений спільною робочою групою, враховуючи результати громадського обговорення, сесія Побузької селищної ради вирішила схвалити проєкт рішення селищної ради про добровільне об'єднання територіальних громад, підготовлений спільною робочою групою, доручити Побузькому селищному голові подати проєкт рішення селищної ради про добровільне об'єднання територіальних громад в 5-денний строк обласній державній адміністрації для надання висновку щодо доцільності цього проєкту Конституції та законам України. Шановні депутати, є заперечення, доповнення, пропозиції до проєкту рішення? Якщо заперечень, пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Голосують тільки депутати, шановні жителі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Рішення прийнято. Дякую. Тепер можемо перейти до подальшого обговорення.